Аби укомплектувати військові частини професійними військовими, держава з 1 січня 2016 року збільшила зарплатню військовим, що служать за контрактом, таким чином заохочуючи матеріально до вступу в лави Збройних сил України. Січня місяця в лавах Збройних сил України військовослужбовці всіх категорій отримали грошове забезпечення в два рази більше, ніж було, наприклад, порівняно в грудні минулого року. Якщо брати військовослужбовця служби за контрактом, який підписав перший контракт, це близько 7 тисяч гривень, отримали вже на руки хлопці. Що стосується інших категорій, відповідно, ця табличка якісно зростає. На рівні там майора, який отримує більше 10 тисяч гривень станом на сьогодні. Що стосується виконання завдання АТО, то там відповідно до певних надбавок військовослужбовці отримують ще в два рази більше, ніж та сума, яку я говорив раніше. Також намагаються на державному рівні розв'язати давно наболіле питання щодо забезпечення житлом військових. Керівництвом Міністерства оборони України, Збройних сил України прийнято рішення і виділені певні кошти для забезпечення подальшим житлом військовослужбовців. Це дійсно є правдою і це є доречним. І в Рівненському гарнізоні теж не виключено. Наразі по усій Україні, на Рівненщині, зокрема, проводиться набір на контрактну службу у різних військах. Претендентам необхідно пройти професійно-психологічний відбір. Також вони повинні бути придатними за станом здоров'я. Владислава Стецюк, випуск новин.